транспорті. Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, доєднується до нашої з пані Катериною розмови. Пане Сергію, ми вас раді вітати. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Ми говоримо про те, що треба нарощувати кількість ліжок і займатися питанням кисню. Нам цікаво безпосередньо, як це на місцях. В Житомирі сьогодні поки кисню достатньо. І яка ситуація з заповненістю ліжок таких важких у вас? Знаєте, Житомир тут виключення, бо ми бачимо кадри, коли людей кладуть в коридорах, вже хворих. А ми свій час, коли була друга хвиля, ми майже 60% ліжкового фонду міста перевели на кисень. Тому в нас більш-менш ситуація нормальна. І більше того, скажу, що ми встановили великі кріоциліндри по 7 тонн кисню, рідкого кисню. І в нас запаси кисню постійно поповнюються. В нас поки що проблем немає. І більше того, Житомир вже з 3 березня знаходиться в червоній зоні, і ми вже, думаю, що пройшли цей пік, ми дивимося по кількості захворювань на день. І більш-менш ситуація нормальна, бо в нас залишається постійно, ми тримаємо баланс десь 80-90-70 місць, у нас залишається вільних в лікарнях. Але пані Катерина абсолютно права от в чому. Ми ще на минулому тижні проголосували на сесії міської ради звернення до президента, кабінету міністрів з тим, щоб деякі питання по боротьбі з ковідом передати на РНБО. Бо ситуація в районних лікарнях, в інших містах з киснем складна. І тільки РНБО може своїм рішенням припинити відвантаження кисню на промислові підприємства, наприклад, для того, щоб забезпечити цим киснем лікарні. Зараз такої змоги нема. Підприємства можуть платити набагато більше кошти, і цей кисень йде на промисловість. А люди чекати хворі не можуть. Передати бригади медичних працівників з одного району, з одних областей в інші, де складна ситуація, ми не можемо своїм рішенням, бо є договори з НСЗУ, є відповідальність медичних працівників, і ми не можемо такі рішення прийняти, навіть якщо ми хочемо. РНБО могло б своїм рішенням оперативно приймати рішення і передавати ці бригади. Тому тут потрібно вже приймати більш жорсткі рішення і переходити на інший рівень прийняття рішень. Так, пані Катерино, прошу, бачу, у вас є ремарка. Да, дійсно, пан мер Житомира є один із небагатьох, який закликає централізувати опір коронавірусу на відміну від інших. Він вже це, мабуть, відчув на своїй шкурі. Оскільки я це бачу, я би порадила таке. Всі ліжка коронавірусних пацієнтів зараз мають мати 100% кисня. Без кисня ніхто із пацієнтів, які не потребують кисня, зараз не йдуть в лікарні. Тобто ваша мета 100%. Із них даруйте 80%. Це має бути централізований кисень, оскільки концентратор на 5 літрів це взагалі ні про що. І навіть 10 літрів не про що. І остання моя ремарка, я закінчу. Щодо передачі бригад медиків. А як ви думаєте, от на які підстави? Окей, буде таке рішення. От лікарі, може, в Києві сидять. От що вони, лікар із Києва поїде, чи медсестра до Житомиру, десь там в гуртожитку жити, за ту саму зарплату, ну як ви собі це уявляєте, їхнє бажання це зробити. Мотивація. Мотивацію і реалістичність взагалі цього вашої пропозиції. Я, як лікар 40 років, її не дуже бачу. Пан Сергій, прошу. Так, я дам відповідь. Перш за все, може ви не зрозуміли трошки по ліжкам, по ковідним ліжкам в місті Житомирі. У нас всього 950 коек в двох лікарнях, всього ліжок. Із них 60% ми перевели під ковід, і всі вони під'єднані до кисню. Це 60% всіх ліжок під ковід. Хоча по розрахункам нам було потрібно на місто приблизно 350-380 коек. Ми набагато більше зробили. Тому в нас є резерви. Тільки тому резерви. Друге питання. Зарплата медсестри зараз, ті, які працюють з ковідними хворими, в середньому від 15 до 21 тисячі гривень. Лікар отримує в Житомирі, я кажу в Житомирі. Лікар отримає приблизно 25-32 тисячі гривень на місяць зарплата.
Я кажу про Житомир. От. І я кажу про можливість РНБО і використання ковідного фонду для того, щоб зацікавити лікарів і перекидати їх в ті регіони, де потрібно, з нормальною заробітною платою. Тому я розумію, що для київських лікарів може там 25 тисяч гривень невеликі кошти, але повірте мені, там радимо в Житомирській області. Я думаю, що лікарі готові були поїхати в Чернівці попрацювати за 30 тисяч на місяць. Так, пані Катерино, буквально коротка ремарка вам. Так, я буду з вами прощатися з паном. Ви розумієте, що це даруйте за я не хочу нікого ображати, але це егоїзм. Якщо ви так із Радомишля підтягнете, що буде з мешканцями Радомишля? Ви ну зрозумійте це, будь ласка. Це Трішкінка, це Трішкінка там. Пані Катерино, так, по черзі. Я поясню своє. Я ж не пропоную затикати дири там просто за рахунок і робити комусь благо за рахунок когось. Я кажу про інше. Першими в червоні зони потрапили Івано-Франківська область. Велике було навантаження. В той же час Херсонська область навантаження зовсім ніякого не було. І на два тижні можна було посилити саме Івано-Франківську за рахунок медичних працівників з Херсонщини. Анестезіологи ті ж самі і можна було посилити. І коли Івано-Франківська область вийде з червоної зони, а навантаження буде на Херсонській, навпаки перекинути ці бригади. Так, про це. Панове, я зрозумію, що проблем і питань дуже багато. Я дякую вам, що ви до нас доєдналися, знайшли свій час. Сергій Сухомлин, міський голова.